Скажіть, як сприймати християнину у ці важкі часи війну, як проходити через часи війни? Я б сказав би так, що мій дід був офіцером царської армії Першої світової війни. Батько сидів у тюрмі за Слово Боже. Йому дали, 3 рази йому давали розстріл. Потім 25 років і помер Сталін, і все-таки він відсидів 6,5 років і 5 поражень в правах. Тому важкі часи, ми думаємо, що ми маємо сьогодні саме важкі часи. Важкі часи переносили всі християни всіх поколінь. Якщо взяти Першу апостольську церкву, то ми знаємо, що вони перенесли важчі в 100, в 1000 разів часи, ніж ми. Тому що сказати, що ти християнин, це означає зразу на смерть. І на смерть страшну, не просто вбити, а це страшна смерть. Тому хочу зазначити, що ми повинні розуміти, що це не тільки ми страждаємо. Церква страждала завжди. І Христос сказав, що мене гонять, і вас будуть гонити. І знаєте, я хотів би сказати всім християнам, щасливі ви, коли вас будуть гнити, переслідувати за ім'я моє. І знаєте, далі стоїть два слова цікавих, дуже два цікавих слова. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Тобто, радійте, я завжди запитую у служителів, що таке радійте, пояснюють мені, а я скажу, а що таке веселіться? Веселіться – це ж більше, ніж радійте. Я не хочу сьогодні говорити про якісь тлумачення цього слова, але це більше. Тому християни повинні нести надію, навіть радість там, де саме важче, де саме страшне. Це наша місія. Тому очима християнина війна – це можливості послужити тим, хто страждає. Настав час церкви показати, хто така церква. Ви – світло для світу. Оце час церкви сьогодні. У невіруючих немає надії. Ні на одному каналі немає надії. Ні на одному каналі немає, чи повідомленнях немає якоїсь віри. Це час церкви. Я думаю, 90% добрих справ сьогодні по Україні роблять церкви. Всіх конфесій. Але також треба нести віру, нести надію, навіть підбадьорення, навіть не побоюсь з цього слова радість, тому що діти народжуються, тому що ми живемо. У нас за цей час відбулося дуже багато вінчань, правда, скромних, дуже багато. Я не хочу навіть називати цифру під час війни. І тому треба продовжувати жити, ми живемо, але жити не страхом, жити вірою і навіть радістю. Бо нам Христос дав те, чого не мають інші. Тому я підбадьорую християн, це настав ваш час. Це ваше покликання зараз, в ці важкі часи, принести світло людям і надію. Що таке війна очима християнина? Треба дивитися в корінь. Треба дивитися в корінь. В Біблії написано, що якщо хто ненавидить свого брата, то є людина-вбивця. Тому корінь будь-якої війни – це не території, це не мова, це не віра, а це ненависть. Все починається з ненависті. Спочатку йде заздрість, потім ненависть, а потім вбивство. Так було Каїн і Авель, так було із братами Йосипа, так сьогодні відбувається. Тому причина дуже проста – ненависть. Ісав хотів бити Якова. Напротязі всієї Біблії ми бачимо, що це ненависть, зневага до когось, і це приводить до війн. А території, мова, релігія, ще якісь речі – це повід або причина, яку шукають для того, щоб виправдати ту чи іншу війну. Ось біблійна основа будь-якої війни – ненависть.